Перший американський політик, який зустрічався з новообраним українським президентом, сенатор Портман, розповів у Конгресі подробиці своїх переговорів з Володимиром Зеленським. Якої думки сенатор про нову владну команду, знає Дмитро Анопченко. Роб Портман, впливовий американський сенатор і співголова Конгресової групи підтримки України, зустрічався з новообраним президентом 30 травня, ставши першим американським політиком такого рівня, хто завітав до Києва. Проговорили тоді більше години, а ось про що Портман детально розповів лише зараз, виступаючи в Конгресі. Я хотів дізнатися більше про його плани, як він боротиметься з агресією Росії на Сході, з корупцією у своїй країні, як проводитиме реформи, які зроблять Україну сильнішою. Зеленському Портман не шкодував компліментів. Сказав, зустрічу вражений. Про самого співрозмовника відгукнувся. Мовляв, він розумний, симпатичний і рішучий. Про головні теми повідомив, це необхідність в сучасних озброєннях і допомога в боротьбі з пропагандою. Він відверто говорив про хоробрість своїх військ, а також про їхні потреби зброї та елементарних речах. Ми говорили і про російську пропаганду вздовж східного кордону, і про спроби заглушити сигнал українського телебачення, щоб посіяти насіння розбрату серед жителів Донбасу, і про ідеї, які допоможуть протистояти цій пропаганді, перешкодам і дезінформації. Я вже зв'язувався з Держдепартаментом щодо цих ідей. Сенатор також сказав, передав в адміністрацію Трампа прохання, з якими до нього звернувся там же в Києві новий начальник Генштабу, не уточнивши, що саме просять військові, але, ймовірно, маючи на увазі запит на поставку зброї, зокрема й летальних озброєнь. Сам же політик, в свою чергу, відверто сказав Зеленському, що в Штатах очікують реальних реформ, назвавши їх головною умовою для співпраці зі Штатами. Зеленський сказав, що справді прихильний до реформ, і в нього теж немає ілюзій, наскільки жорсткими вони будуть. Сподіваюся, йому не забракне сміливості довести все до кінця в боротьбі з корупцією, в прозорості роботи уряду, в цивільному контролю над армією. Він розуміє, це єдиний шлях і, відверто кажучи, основа партнерства США з Україною, а з правового погляду – умова нашої майбутньої військової допомоги. Як бачите, меседж доволі чіткий, і це сигнал водночас і серйозної підтримки України в Конгресі, і того, що без реальних, справжніх реформ цієї підтримки може не бути. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».